У трійку найвправніших спортсменів міжнародного турніру з фітнесу та бодібілдингу в Сербії потрапив черкащанин. Честь нашого регіону та країни там обстоював місцевий атлет Олександр Шепотін, інформує сайт «Черкаський спорт». Наш земляк був єдиним представником вітчизняного бодібілдингу на цих змаганнях. Олександр демонстрував своє вміння у категорії за зростом «Менс фізік» 182 см. Зрештою, йому вдалося зійти на п'єдестал першості з бронзовою нагородою, яка стала дебютною для Черкащини у турнірах такого формату.